Цими вихідними на 188-му виборчому окрузі було неспокійно. Тужити не доводилося нікому, адже у кожній громаді Величицького та Хмельницького районів гуляли Івана Купала. Відзначати почали в ніч на 7 липня, що задовго до того, як сонце зайшло за обрій. У селі Тарноруда Величицької ОТГ на березі річки Збруч влаштували справжнє таїнство народних обрядів. Попри прадавнє дохристиянське коріння, свято Івана Купала ось уже багато років не втрачає своєї актуальності. Ми в дитинстві ходили, різали будяка такого великого, називали його щось Іваном. Бо був Петро, був Іван, ну, Іваном. А потім збиралися хлопці, дівчата, вишні якраз на Івана починали свисти і робили такий вишняк домашній. Такі свята, як збирають багато людей, і ми можемо весело проводити час. І дорослі, і малеча, хлопці та дівчата в унісон співали народних пісень та водили хороводи. Вже котрий рік поспіль у Величицькій ОТГ святкування проходять з неабияким розмахом. На сцені вирувало театралізоване дійство, були цікаві фотозони та забави на будь-який смак. Благодійний фонд нардепа Сергія Лабазюка «Ми поруч» підготував для всіх присутніх пригощання традиційними стравами. А наймолодших учасників свята потішили цікавими розвагами. Такі заходи насамперед примножують українські традиції та згуртовують людей, переконаний народний депутат. Свято розпочалося, і славні традиції наші, українські, добре, що сьогодні підтримуються молоддю, що ми не забуваємо те, що любили і шановували наші діди-прадіди. Гуляли паралельно й у громадах Хмельницького району. Тим часом зустрічали Івана Купала у селі Грузевиця Чорноострівської ОТГ. До слова, на купальське дійство у селі збирається не лише місцева громада. Відчути симбіоз язичницького та християнського свят приїздять із сусідніх населених пунктів. Нас кожного року, як завжди, відбувається сьогодні свято Івана Купала, це свято радості, свято кохання, свято миру. І тут зазвичай в Грузевиці без цього свята неможливо обійтися. Долучився до організації і благодійний фонд Сергія Лабазюка «Ми поруч». Народний депутат особисто привітав громаду села, а прихожанам храму вручив сертифікат на поїздку святими місцями. Крім того, тут організували ціле наметове містечко. Благодійний фонд дарував малечі кольорові кульки та пригощав всіх присутніх смаколиками. Все дуже смачно, дуже прикольно, дуже багато магазинів. Вкусні, свято як. Цікаве дуже. Частували солодкими подарунками від нардепа в Олишині, а жителям села Велика Калинівка помічники Сергія Лабазюка вручили презенти з нагоди храмового свята. Смачні пригощання та розваги для діток силами благодійного фонду «Ми поруч» забезпечили також на районному святі в селі Малашівці. Місцевий будинок культури, на ганку якого відбувалися гуляння, потребує капітального ремонту, одразу відзначив Сергій Лабазюк. Тож принагідно обговорили проблемні питання та подальший план дій спільно із Болеславом Бондарем, головою новоутвореної Шаровечківської ОТГ, до складу якої нещодавно увійшло село. Сергій Петрович дійсно допомагає. Шаровецьці будується харчоблок. Навіть зараз на добудову виділяються кошти, бо по-іншому було б дуже важко. Про допомогу депутата Верховної Ради говорили і серед людей. Зазначають, мають діалог із нардепом не лише на свята. Наприклад, в школі ми вже другий рік в школі, два роки як закінчили. То нам потрібно на двері. Ми звернулися, нам зробили. Тобто, надає допомогу, яку нам потрібно. Говорили про робочі питання і другого дня на святкуванні Івана Купала в селі Писарівка Вітовецької ОТГ Волочиського району. У нас йде дуже тісна співпраця з народним депутатом Сергієм Петровичем, з фондом «Ми поруч», з Віолетою Олександрівною. З його командою ми неодноразово зустрічаємося, обговорюємо і подаємо проекти на співпрацю. Вдалося нам, от, бачите, пройшла буквально косметичний ремонт, зробили приміщення будинку культури. Ще чимало об'єктів інфраструктури потребують ремонту, а відтак великих капіталовкладень. На реалізацію цих проєктів, розповідає староста, розраховують знову залучати державні субвенції нардепа та кошти його благодійного фонду «Ми поруч». Зокрема, черговий транш субвенцій спрямують на завершення будівництва дитячого садочка. Давайте ми сьогодні зарядимося на декілька тижнів, місяців, на наступний рік з таким позитивом, тому що у нас є попереду ще багато справ. Будемо відкривати оновлений дитячий садочок. Вже Григорій ставить завдання, щоб Писарівки і школа, в Вітівцях потрібно добудовувати школу. І багато-багато тих завдань, які в нас стоять попереду, перед нами, разом з вами.
Святкування Івана Купала в Писарівці співпало із Днем села. Тож, за доброю традицією, парламентар вручив подарунки подружжям, які цього року поповнили кількість жителів Писарівки новонародженими малюками. Необхідну сучасну апаратуру отримали від нардепа й місцеві артисти. Тим часом прибудинкову територію будинку культури огорнула справжня містика Купальської ночі. Ошатно вбрані в етноодяг артисти брали участь у забавах та пригощалися смаколиками від благодійного фонду «Ми поруч». По-справжньому атмосферним та чарівним видалося святкування Івана Купала у селі Шмирки Наркевицької ОТГ Волочиського району. Місцеві господині пригощали всіх варениками та пампушками, яких самотужки наготували кілька сотень. Дівчата плели віночки з надією зустріти своє кохання. Місцеві традиції святкування Івана Купала тут плекають з покоління в покоління. Я віночок плела своєю бабусею. Віночки плетуться – це така традиція на Івана Купала. Дівчата запускають їх у воду, щоб прийшов сужений, ряжений. Тож не дивно, що на містичні гуляння зібралися мало не всі жителі Шмирок, які цього дня також відзначають день народження рідного села. Місцева староста Тетяна Сліпчук розповідає, саме люди створюють найбільшу цінність їхнього села. Так, це дуже актуально, тому що своєю присутністю, скільки зійшлося присутніх, вони доказують, що такі свята потрібні людям, вони продовжуються традиції, відроджується село. Привітати жителів завітали керівники району, нардеп та місцеві підприємці. Сергій Лабазюк вручив на потреби громади села цінний сертифікат.